Указом президента України відзначено 28 воїнів Сумщини, героїв, захисників України. Посмертно. Орден Богдана Хмельницького, ордени за мужність, медалі захиснику вітчизні передає родинам загиблих очільник області Володимир Артюх. Ідуть у засвіти найкращі, мужні й витривалі, люди з потужним внутрішнім стриженим і великою любов'ю до рідної землі. Це тяжка хвилина, тому що ми знаємо, що тих героїв, які ви виростили, яких ви відпустили на фронт для захисту нашої країни, нашого народу, вони віддали найцінне, що є у людини кожної, що є у родини кожної – це життя. Сьогодні ми шануємо їхні героїчні вчинки, а вони всі у нас герої, які сьогодні виконують завдання по захисту нашого народу і на землі, і в повітрі, і на морі. Вони захищають всіх нас, нашу рідну Україну, захищають вміло, мужньо, і ми всі впевнені, що вони виконують основне своє завдання і призначення – захист нашої рідної батьківщини. Зала засідань пронизана тугою, невичерпним людським горем і слізьми. Лідія Олійник говорить, її син мав найбільш мирну професію – будівельник. Але з перших днів війни взяв до рук зброю, бо народився справжнім чоловіком, борцем і героєм. Загинув під Вугледаром. Йому назавжди залишилося 42 роки. Він пішов на війну, був за кордоном, працював за кордоном. Як тільки почалася війна, він приїхав в Україну захищати Україну. Я в нього спрашую, люди тікають з України, а ти приїхав. І він сказав, а хто, як не я? І все время казав, мама, все буде добре, все буде добре. А вийшло дуже недобре. Ну що ж зробиш, він героєм. Олександр Лисенко від усієї громади вклоняється перед родинами героїв, вручає нагороди від командирів військових частин і знов-таки посмертно. Ми точно ніколи не забудемо, точно ніколи не пробачимо. Будемо пам'ятати прізвище кожного героя, кожного вашого рідного, нашого близького, хто віддав найдорожче, що є людини, заради наших дітей, нашої країни. Вибачте, що не ми. Слава Україні! Героям слава! І навіки слава солдатам і офіцерам, мешканцям Сумщини, героям, захисникам України.